Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео. Триває спеціальний ефір на хвилях радіо НВ. Мене звати Василь Пихньо. Запрошую вас, друзі, долучатися до прослуховування або ж перегляду на Ютубі, тому що саме там, на Ютуб-платформі, ви маєте змогу поставити своє запитання до гостя нашого, що ефір, який відбувається середи, це Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network. Пане Михайло, добрий день. Вітаю вас. Так, сьогодні такий спеціальний день для геополітики. Дуже, дуже радий, що можна обговорити всі ці події прямо з горячих результатів, скажімо так. Ну, саме так, саме так. Тут вже очевидно стає, що новим старим президентом Сполучених Штатів є Дональд Трамп, вже 47-м президентом. Хоча, знаєте, якби традицією прийнято оголошувати, щоб це визнавали і оголошували, по суті, свого опонента, інший кандидат. Але Камала Харріс сьогодні влаштувала певним чином, можна назвати, демарш. Пішла, нічого не сказавши, очікується ще її виступ. Але, тим не менше, ми вже маємо визнання американського президента від багатьох інших лідерів світових і від українського президента Володимира Зеленського. Привітання Дональда Трампа з перемогою. Водночас мушу зазначити, що дуже такий крен у нас зміщений в українському інформаційному просторі на питання саме американських президентських виборів. Паралельно відбуваються і відбувалися ще й парламентські вибори до Конгресу Сполучених Штатів і до Палати представників, і до Сенату. І це теж не менш важлива подія, оскільки, ну, направду, президент без підтримки парламенту не може, ну, не те, щоб зробити нічого, але багато в чому він обмежений. І ось зараз складається така конфігурація, ще не завершена підрахунок, зокрема, по Палаті представників. У Сенаті більшість республіканців, але все йде до того, що і, вочевидь, Палаті представників американського Конгресу буде більшість республіканців. Тобто, абсолютно всі три гілки влади республіканські. Знаючи всі, знаєте, пане Михайло, такі небезпечні, скажімо так, для нас висловлювання, які лунали, стає трішечки лячно, я гадаю, українцям. Отже, чи варто лякатися? Ну, ми з вами досить глибоко вивчали цю тему, і на відміну від більшості, дійсно, від більшості українського, скажімо так, експертного середовища, все ж таки розбиралося, що означає Project 2025, а що говорить Heritage Foundation, а які дійсно є можливо варіанти, які будуть пропонувати трампісти, якщо прийдуть до влади, а що означає програма республіканської партії, дріл, бебі, дріл, зокрема, і так далі. Тобто лякатися не варто, треба розуміти, це абсолютно може бути, звісно, може бути, тому що те, що говориться, те, що пишеться, не завжди є реальністю і не завжди реалізується в реальних проєктах. Але, тим не менш, те, що написано, те, що сказано, говорить про те, що ми наближаємося до нової епохи. Нова епоха, яка може змінити і економічну карту світу, можливо, навіть будуть такі геополітичні зміни, суви, пов'язані не тільки з російсько-українською війною, а й протистояння насамперед Китаю і Сполучених Штатів. Я нагадаю просто, що для Трампа, для трампістів, частини республіканської партії, Китай є головним ворогом, і саме на цей напрямок буде звернуто основну увагу. І перші кроки, скоріш за все, будуть пов'язані з економічною війною, яка відкрито буде проголошена Трампом. 60% мита будуть накладені на китайські товари, у всякому разі про це говорилося, будуть інші обмежувані заходи здійснюватися. Інший яскравий такий напрямок – це нафта, тобто трампісти відкрито говорили, що вони будуть відкривати всі існуючі запаси американські нафти і заповнювати світовий ринок нафтовий для того, щоб захопити його через падіння цін на нафту і вибивання ОПЕК плюс з пануючих позицій. Це теж дуже-дуже такий яскравий напрямок, який може впливати в тому числі і на російсько-українську війну, тому що ми знаємо, що кров'ю Росія вмивається якраз або намагається вмивати весь світ саме через те, що в них дуже багато фінансів, а фінанси заробляються через оцю криваву нафту, яку вона реалізує на сотні мільярдів доларів. Якщо ціни на нафту впадуть радикально, очевидно, що через певний час
будемо бачити, як швидко Росія може залишитися без ресурсів. І це, очевидно, створює нові умови для кремлівського режиму, створює нові умови для України, і побачимо, як це в реальності буде впливати. Але я абсолютно з вами погоджуюсь, що насправді отака тотальна перевага республіканців, тотальний контроль республіканців над всіма органами влади, і парламентом, і президентським постом, власне, адміністрацією, тобто фактично зараз всі гілки влади, виконавча і законодавча, будуть знаходитися в руках республіканської партії, причому досить такого радикального крила, і це може створити умови, коли будь-які рішення, особливо по перші, скажімо так, в перші моменти правління Трампа, можуть дійсно завдати шкоди, в тому числі Україні. Тому що, ну, якщо би був баланс певний, ну, наприклад, якщо палата представників все ж таки була демократична, Трамп ухвалює якісь рішення, потім починаються дебати, і, можливо, була би, існувала би теоретична можливість адаптувати ці рішення до більш, скажімо так, спокійних тонів, а не таких радикальних, якими завжди користується Трамп. В умовах, коли повністю контролюються дві палати Конгресу, і Трамп з першого моменту свого правління почне радикально йти по реалізації тих напрямків, які записані там, наприклад, Project 2025. Я, до речі, раджу подивитися на цей документ. Я не кажу, що він буде реалізований повністю, але там просто, щоб було зрозуміло, куди справа буде йти. Тому що багато хто не розуміє, що відбувається. В Project 2025, в програмі Трампа на вибори, там багато чого написано, відкрито написано. І я просто раджу для того, щоб адекватно оцінити. Так, власне, куди, пане Михайло? Тому що, ну, головний же ж інтерес, головна пересторога, напевно, звучить так, що Трамп не дасть зброї. Мало того, що зброї, так ще й коштів не дасть. Він, тобто тут мова про те, що дійсно він буде концентруватися на Сполучених Штатах. Тобто всі програми, про які я кажу, всі дії, про які розказував Трамп, це все-таки американоцентричність. Перш за все, Make America Great Again, це не просто слоган, це дійсно конструкція, довкола якої все буде крутитися. Тобто головне – це національні інтереси Сполучених Штатів. Звучить начебто логічно. Ну, звісно, а про кого ще має думати президент Сполучених Штатів? А отут починаються деталі, а де ми в цих розкладах? І тут дійсно заява, в тому числі заява вже Трампа була сьогодні, здається, що я зупиню війни. Він це сказав, знову повторив. Так, він сказав, що ніяких воєн під час моєї каденції не буде. Ну, а якщо не буде, то значить це означає, що поточні він має зупинити. Так, тобто він сказав, що по першу каденцію він жодної війни не розпочав, лише переміг ІДІЛ дуже швидко, а жодної війни він не починав, і все було добре. І зараз так само війн не буде. Він зупинить ці війни, які йдуть зараз. Він має на увазі, насамперед, звісно, російсько-українську і Близький Схід, плюс Азіатсько-Тихіанський регіон, Індо-Пасифік, там, де насправді Південна Корея, Північна Корея, Японія і Сполучені Штати, Китай, Тайвань зав'язані в дуже такий складний геополітичний вузол. І це треба буде дійсно розв'язувати, але там ставка йде все-таки на економічну війну проти Китаю і недопущення дестабілізації обстановки. Отут дуже цікавий зв'язок, просто така ремарка. Північнокорейці, які беруть участь у війні на стороні Росії, насправді це може зіграти злий жарт і з Китаєм, і з Росією, і з Північною Кореєю. Тому що для Трампу буде легко тоді, легше, скажімо так, пояснити зв'язок між національними інтересами Сполучених Штатів в Індо-Пасифік і російсько-українською війною, тому що виходить, та справді, вибачте, що втручаюся знову. Це як червона така тряпка для Трампа, тому що всі ж, це ж очевидно, він найбільшим противником вважає Китай. А тут, ну, прямий зв'язок: Китай, Північна Корея, долучення до війни на боці Росії. Це для нього, мабуть, бути дуже серйозним, те, що називається тригером. Ну так, тобто, коли ми говоримо про вість зла, і багато хто каже, ну це насамперед Північна Корея, потім Іран, там Росія, але Китай якось не включають, як правило, цю вість зла. А насправді то Китай і є основою цієї вісі зла. Його проксі – Росія,
Як би там хто не казав, що от Росія там бере на себе контроль над КНДР, насправді то Китай бере контроль над Росією, і звісно, він контролює КНДР як ядерний інструмент, який, скажімо так, дестабілізує обстановку в Азіатсько-Тихіянському регіоні і, в принципі, спрямований на те, щоб послаблювати позиції Сполучених Штатів. І Росія так само грає в інтересах Китаю. Якщо це пояснити Трампу, тоді, звісно, можна буде добиватися і результатів для України. Тобто, якщо ми говоримо про припинення війни, звісно, Трамп може заявити, ну, буквально на днях, чому би ні, насправді, не чекаючи інаугурації, що пане президенте Зеленський і товариш Путін, камрад Путін, я закликаю вас негайно припинити вогонь. І закликаю вас починати підготовку до переговорів, тому що я, великий президент Сполучених Штатів, не буду терпіти, поки буде йти війна. І отут починаються вже деталі. В різних аналітичних статтях, в різних аналітичних роздумах, інтерв'ю і так далі, ті люди, які претендували на те, щоб були бути близькими до оточення Трампа, хоча не завжди це було гарантовано, що вони реально володіють обстановкою саме з штабу Трампа, говорили про те, що концепція Трампа приблизно така. Він запропонує Путіну і Зеленському зупинитися. Якщо Зеленський не пристає на цю пропозицію, він тоді припиняє допомогу Україні. Якщо ж Путін відмовляється зупинитися, тоді Трамп надає Україні все, що можна. Помпео, я нагадаю, це був один з важливих діячів першої каденції Трампа. Невідомо, яку він роль буде грати зараз, можливо, ніяку. Але він написав таку аналітичну статтю пару місяців тому, що в такому разі Україні буде надано лінію ленд-лізу 500 мільярдів доларів, це жодної проблеми для Сполучених Штатів немає, і передати Україні на цю суму будь-які озброєння. І ті самі томагавки, про які там у нас з сарказмом говорили, Помпео сказав, там гавки ніяких проблем, там навіть про F-35 мова йшла. Зараз це звучить, звісно, поки що якось занадто радикально, але ми живемо в такому світі, от перемога Трампа, вона відкриває будь-які можливості. Тому тут дуже цікаво, як себе буде вести насправді Росія, путінський режим. Вони ж розуміють цю ситуацію. Я думаю, що вони все ж таки вважають, що найкраща стратегія – піднімати ставки. Піднімати ставки і таким чином переламати Трампа. І отут от, чи найде коса на камінь, чи Трамп підкориться Путіну так само, як, на жаль, адміністрація Байдена грала в цю гру з Путіним. Адже якщо говорити відверто, оця ігра в деескалацію – це і є характеристика адміністрації Байдена. Ми до останнього, до речі, можна сказати, що ми і зараз сподіваємося, що президент Байден, він діючий президент, є обраний, ще неофіційно обраний президент Трамп, а є діючий президент Байден. І він ще має шанс увійти в історію як сильний лідер Сполучених Штатів, який надав Україні нарешті дозвіл бити по російській території і надав всі можливі озброєння, які треба для F-16, атакамси, для того, щоб бити по території Росії і по суто по озброєннях, пане Михайло, очікування, тому що була ж така лунала теза, що от, мовляв, цей transition period, період, ну, якби трансферу влади, так і називається у Сполучених Штатах, є або були, можливо, сподівання на те, що Байден міг би ухвалити більш сміливе рішення щодо запрошення України, наприклад, до Північно-Атлантичного альянсу. Але мені здається, що всі ці сподівання розбилися об те, що Камала Харріс просто-напросто не виграла вибори. Зараз будь-які запрошення, як то кажуть, в піку Трампу, це було би, можливо, навіть негативним сценарієм для України. Ну, я хотів підкреслити, що це не просто програш, а це катастрофа для демократів. Ну, тобто ми ж маємо на увазі, що вони програли в усіх виборах федеральні органи влади, ну, тобто, ну, мається на увазі президент і законодавчий орган. Це величезний удар по демократичній партії. І тут мені дійсно, от, ну, чи буде Байден просто кульгавою качкою, як це так прийнято називати президента в цей період, коли вже є обраний президент, а діючий президент вже
якби доходжує, хромаючи на обидві ноги у цей період. Але насправді Байден може ухвалити ці рішення про запрошення України до НАТО, про передання Україні далекобійного озброєння і все ж таки залишитися сильним лідером в історії, зробити такий фінальний акорд, вже не дивлячись на увіщування деескалаторів, які, я впевнений, до речі, от, знову ремарка, я впевнений, що ця деескалаційна політика і тримання російсько-української війни взагалі десь там під диваном, взагалі не дозволяючи виходити цьому в якийсь інформаційний простір, і зіграло оцей злий жарт з Камалою Харріс. Тобто вони намагалися фокусуватися лише на внутрішні проблеми і показали в себе в результаті слабкими стосовно врегулювання зовнішніх проблем. Тобто не надання Україні допомогу, не запрошення України до НАТО, ігнорування північно-корейської проблеми до останнього моменту. Це все слабкість, яка і могла зіграти дуже великий вплив на виборця американського. Все-таки американці хотіли би бути жити в сильній країні, яка в тому числі допомагає країнам, які борються за демократію. Як би це пафосно не звучало, але для американців демократичні цінності мають сенс. І те, що демократи, знову тут масло масляне, але демократи стосовно демократичних цінностей в Україні просто більше говорили, що вони за нас до перемоги, що вони там бла-бла-бла, а в результаті жодного рішення, який був прописаний в плані перемоги Зеленського, як би його не критикували. Але цей план був написаний спеціально, даючи шанс Байдену і Камалі Харріс зіграти сильно. Вони це не зіграли. Вони не зіграли цю карту. І тепер залишається ще 2 місяці, щоб Байдену все-таки це надолужити. Хоча, знову-таки, згадуючи зливи в західній пресі, пам'ятаєте, була зустріч остання Байдена в Європі з лідерами європейських країн провідних, і він там сказав так, що я допоможу Україні, я передам зброю, я дозволю бити, я запрошу Україну до НАТО, якщо переможе Камала Харріс. Вибачте, якщо вона не переможе, то що? То Байден перестає бути захисником демократії у світі? Чи Байден, чи йому це вже буде нецікаво? Тобто це буде дуже, дуже симптоматичним, скажімо так, період, які рішення буде ухвалювати демократичний президент Байден, який залишається ще при владі. Чи він просто буде ігнорувати реальність, просто доходить цю каденцію, чим ще більше загонить демократичну партію, мені здається, в катастрофу або в дуже погану ситуацію, скажімо так, не катастрофічно, звісно, але в дуже погану. І тим самим дає можливість Трампу виступати на цій арені вже, або на цій сцені, скажімо так, вже прямо зараз. Тобто, якщо Байден самоусувається, Трамп займає це місце, ще не будучи інагурованим, не будучи ще допущеним до влади. Він зараз почне пропонувати конкретні рішення. Він може почати давати вже накази, дзвонити світовим лідерам, дзвонити в Київ, в Москву і так далі. І я не знаю, навіщо це демократичній партії так себе самим самостійно позбавляти можливості сильно виступати, сильно демонструвати свої наміри або можливості. Ну, справедливості заради, пане Михайло, варто сказати, що все рівно до 20 січня, коли відбудеться інавгурація нового президента обраного, то тоді, до того часу, Байден залишається президентом. І справді там ще є канали фінансування озброєння Україні. Для нас зараз на фронті кожен тиждень, кожні 2-3 тижні виділення цієї американської допомоги є архіважливими. Тому просто, знаєте, махнути рукою на Байдена, сказати, що він нам не важливий, ні. В жодному випадку цього не можна допустити. Навпаки. Я якраз і хотів сказати, що Україна, то я ж сказав, що президент Зеленський навпаки намагався своїм планом перемоги, який критикували в Україні, що він спрямований для зовнішнього, для зовнішніх, скажімо так, споживачів чи зовнішніх виконавців. І зараз розробляється внутрішній план перемоги вже якби в доповнення до того плану перемоги. Він давав можливість демократам, президенту Байдену зіграти сильно. Хто заважав президенту Байдену, віце-президенту Камалі Харріс, яка, до речі, залишається віце-президентом, вона посадова особа, її ніхто не забирає повноважень. Хто заважав тоді надати Україні максимальну допомогу, тоді показати силу. І зараз, звісно, зараз для України зараз є найважчий період.
поки Трамп буде дзвонити Путіну, поки Трамп буде говорити Зеленському, які умови припинення війни і так далі, Путін, я впевнений, і це ми бачили дуже, дуже багато разів, починаючи з Іловайська, з Дебальцево, коли десь починають говорити про якісь переговори, що робить путінський режим, що роблять росіяни? Звісно, посилюють військовий тиск. Звісно, посилюють агресію. Я впевнений, що вони, як тільки почують, а вони, ну, вони знають, звісно, що вони ж так само читають всі ті документи, аналітику і так далі, що Трамп буде пропонувати припинення війни. Припинення війни для Путіна зараз невигідно, бо він начебто виграє, він йде вперед, у нього є купа грошей, сотні мільярдів доларів, санкції не діють, навіщо йому зупинятися? Тому він зараз буде максимально тиснути на фронті. От зараз дійсно нам допомога від президента Байдена є просто, ну, життєво важливою. Нам потрібно кожного тижня отримувати по мільярду доларів. Бо в нього ж, пам'ятаєте, президент Зеленський сказав, нам 10% всього надали з тієї допомоги, яка була виділена в квітні. 10%, можливо, зараз трошки більше. Але до Різдва час ще є. Нам можна передати і далекобійну зброю, і для F-16, щоб зупинити каби російські, і, звісно, дозволити бити по російській території, по тим самим північнокорейцям. Хто заважає це Сполученим Штатам дозволити? Хіба буде зараз ескалація? Жодної ескалації не буде. Путін буде робити ескалацію, щоб бути сильним в розмові з Трампом. І, ну, я можу гарантувати, що зараз буде ескалація на фронті. Ескалація не через те, що Україна отримала якусь зброю чи дозволи, а саме через те, що Росія буде намагатися забезпечити собі максимальні позиції. Здається, куди більше вже, куди більше? Більше у них, ну як, по-перше, вони не запустили ще північнокорейський проєкт. Це, як би там не говорили, там, в тому числі там публікації про порнографію якусь там, що корейці вперше дорвалися до порнографії в відкритому інтернеті. Це все, звісно, весело, і інтертеймент має тут бути, мабуть, в західній пресі. Але насамперед північнокорейський проект не запущений ще. Він тільки готується. І зараз якраз час його запустити. Знову ж таки, тут буде цікавий аргумент для України до Трампа. Подивіться. Що до чого призвела політика Сполучених Штатів, і у вас є шанси виправити. Північна Корея вже воює в Європі. Як би там не було, як би там Трамп не критикував НАТО, але Сполучені Штати член і лідер НАТО. І це загроза пряма натівцям НАТО. Тому Трамп має реагувати. І, звісно, куди може Росія підвищувати ставки? По-перше, вони накопичили величезну кількість ракет. Ракети різних типів у них зараз накопичено сотнями. Тобто вони можуть провести кілька ракетних ударів масованих по українській енергетиці і не тільки. По військовим об'єктам так само. Показавши Сполученим Штатам, Трампу насамперед, що дивіться, ми готові до підняття ставок. Ми маємо ресурси. У нас є ракети, у нас є корейці, у нас є особовий склад. Ми готові йти до кінця, тому давайте, якщо ви хочете зупинити війну, приїжджайте до Москви, давайте зустрінемося в Женеві, як вони з Байденом зустрічалися, і будемо говорити. Без України, звісно. Україна вже не має ресурсів, якщо ви зупиняєте допомогу, Україна не протримається, тому давайте домовлятися. І для того, щоб отак от говорити, вони можуть наносити ракетні удари масовані, вони можуть призвести ситуацію в Україні до критичної з точки зору гуманітарної обстановки, звісно, знищення енергетики, подачі електроенергії, теплової енергії в обігріву в містах. Це може бути величезний фактор, який почне впливати на загальну обстановку. І якраз для підготовки якихось консультацій, переговорів, взагалі розмови про припинення війни, Путін буде це робити, я думаю, що, ну, я думаю, з дуже високою ймовірністю. Михайле, маємо запитання від наших глядачів у Ютубі. Нагадую, нас там триває, друзі, онлайн-стрім, онлайн-трансляція нашого спілкування з Михайлом Самусом, директором New Geopolitics Research Network. Глядач Андрій от якраз таки пише щодо цих
того, що от ви щойно моделювали, що, припустимо, Путін починає тиснути з більшою ескалацією, таким чином виводячи на переговори Сполучені Штати, таким чином говорячи про Україну без України. І Андрій пише, виходить, що Путін зараз у виграші, якщо Трамп скаже зупинитись. Ще якщо санкції знімуть, то взагалі джекпот для них. Які шанси, які можливості в нас, і що ми можемо зробити от найближчим часом, щоб не допустити цього, щоб про нас без нас не говорили? Як би це не банально звучало, не погоджуватися на будь-які переговори без України, на будь-які взагалі зупинки війни без України. Тобто, тим більше, що Путін, звісно, не має мотивації зупинятися. Тут же парадокс в тому, що якщо зараз Трамп позвонить Зеленському і Путіну, то Зеленський скаже, ми цю війну взагалі не починали, ми взагалі мирний народ, українці, ми не хочемо воювати. Тому, звісно, ми за те, щоб зупинити війну. Але, перше, ми не торгуємо територіями, і, по-друге, Росія має заплатити за те, що вона тут натворила. Заплатити грошима, заплатити тим, що її воєнні злочинці будуть покарані. Трамп скаже, окей, я вас почув. Насправді, це все в формулі мира Зеленського написано. Далі він дзвонить Путіну. І каже, я тут говорив з Зеленським, він не проти почати переговори, але раз, два, три умови. Путін каже, а в мене інші умови. Україна має віддати мені не тільки ті окуповані території, які в нас записані, але там є в Конституції у нас вже ключ. Запоріжжя, Херсон, ми ще б хотіли Дніпро собі забрати місто, там, всю Левобережну Україну, ну, фантазії, там, Україні не можна вступати в НАТО, вона розпускає армію і так далі. Трамп каже, ну це недопустимо, тому що це Зеленський сказав, він не торгує територіями і на капітуляцію не погодиться, тому що українці готові воювати. І тут постає запитання, що далі? А далі, якщо дійсно той алгоритм, про який говорили трампісти, спрацьовує, тоді Трамп має сказати, в такому разі я передаю Україні все, що у нас є. Але от далі починаються дійсно деталі, наскільки це дійсно буде підтримано всіма трампістами, наскільки це дійсно реально, адже тут Путін може зіграти свою улюблену гру. Він каже, тоді я вдарю ядерною зброєю. А пам'ятаємо, от всі розмови Маск, до речі, ми ж Ілон Маск вже майже фактично є членом адміністрації Трампа. Тобто він може якусь офіційну посаду отримає. А у Маска основна фішка – це розмова про Третю світову війну, ядерну загрозу і так далі. І Путін, звісно, буде це використовувати. Він скаже, тоді я починаю наносити ядерні удари по цим прекрасним золотим куполам, як каже Трамп, які вже там в Україні зруйновані. І далі починається дуже цікавий аспект. Чи Трамп наважиться піти далі? Чи дозволить себе зламати? Тобто, чи скаже він, що ні, я на Третю світову не піду, я навпаки хотів зупинити всі війни, тому, вибачте, але я тоді припиняю все ж таки допомогу і вимагаю від України все ж таки зупинитися на тих територіях, от по лінії фронту зупиняємося, але, звісно, ми будемо добуватися справедливого миру для України, тобто ці території не будуть передані Росії, але ми там створимо, Джей Ді Венс, це майбутній віце-президент, заявляв, що можна створити там якусь міжнародну адміністрацію, миротворчі сили ввести в демілітаризовану зону, буферну зону і так далі, і на 30 років залишити це питання без розв'язання, а потім проводити якісь референдуми в Криму, на Донбасі і так далі. Тобто багатоваріантність тут присутня. Єдине, що я впевнений, для України є один варіант – проявляти силу. От як тільки ми проявимо тут хоч секундну слабкість, це дасть можливість і Трампу, і Путіну почати, скажімо так, вкачувати, от, втоптувати Україну. Якщо ми заявимо, що ми не погодимося на несправедливі умови, тому що це веде світ реально до руйнації, в тому числі руйнації і Сполучених Штатів, тому що коли ти один раз доводиш ситуацію в Європі до несправедливості, помахав ядерною дубінкою, далі це все повернеться так само в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Північна Корея помахає дубінкою, Росія допоможе, Китай підтримає, і в результаті Південної Кореї не стане,
А Японія буде зруйнована. А та про зараз по справедливості говорять, що вже якби третя світова війна розгорнулася, і це тільки партнерство стратегічне Росії і Північної Кореї. Це чергове підтвердження цьому, скажімо так. І в принципі, як теж експерти сходяться на думці, що Трамп Трампом, він приведе зараз нову команду. Він навіть в своїй промові стартовій вітальні до прихильників сказав, що будуть нові цікаві сенатори, тобто там буде однозначно омолодження якесь, нові люди, не системні, можливо, цілком, не з бюрократичної системи можуть бути. Це може бути як і плюс, так і мінус. Плюс в контексті того, що і наш, зрештою, президент, і наша влада не системна в якійсь мірі, ми тут можемо знайти точки дотику, але і мінус, що такі дуже дивні рішення і обіцянки передвиборчі цій команді доведеться виконувати, як то почати масову депортацію нелегалів у Сполучених Штатах, і це може викликати напруження всередині самих Сполучених Штатів. Але повертаючись до запитань наших підписників, наших глядачів, так, от, власне, апелюючи до, пам'ятаєте фрази Трампа про те, що він, як тільки буде обраний президентом, доба йому потрібна для того, щоб закінчити війну. І глядач Кронус пише: Трамп популіст, говорить одне, пише друге, думає третє, робить четверте. Тобто ось ця, ну, ми в принципі і так сумнівалися, що це можливо за добу зупинити війну, так, але тим не менше, це була просто популістична заява, так, задля мобілізації свого там ядерного електорату, чи що сказати. Ну от реально, пане Михайло, зараз йому згадають цю заяву хоч хтось, чи не варто навіть на це, не те, що сподіватися, чи, ну, просто в принципі, от вона була сказана. Що з того тепер? От він обраний президент. Та ні, всі згадають, всі вже згадали йому постійно про це, ну, у всякому разі в інформаційному просторі ця фраза, звісно, постійно згадується, але чи зможе він це зробити за 24 години? Ну, звісно, ні. Ну, це дійсно популізм, передвиборчий і так далі. Але це не міняє сам підхід, про який ми тільки що говорили, що він буде, очевидно, говорити з президентом Зеленським і Путіним стосовно припинення війни. Він буде намагатися цю війну припинити. Так само, як в першу каденцію, давайте згадаємо. Він сказав, що за добу зупинить протистояння Сербії і Косово. Не зупинив. Потім він говорив про Північну Корею. Він навіть зустрічався, пам'ятаєте, таким чином. Нічого не змінилося. Він так само проводив зустрічі на Близькому Сході. Не змінилося. Афганістан не вирішив. Багато було планів. Результат, скажімо так, ну, після його каденції він не стало менше, хоча він каже, він не було. Ну так, він не почав війну жодну, тобто він не проводив там бурю в пустелі 3 чи ще щось, але він не зміг вирішити жодну війну, тому що це не просто. Ці війни там між Косово і Сербією, це столітні проблеми. Так само, як російсько-українська війна, це ж не просто війна, яка там виникла через якусь дрібничку. Це тисячолітня війна, яка триває між імперією і українцями, які хочуть жити в своїй незалежній державі. Так просто не можна. Просто давайте зупинимо війну, давайте. Але від цього зникне імперія? Ні. Чи від цього загроза для українців зменшиться? Ну, звичайно, ні. Вона залишиться, поки існує імперія. В принципі, сам по собі оце явище, як російсько-українська війна, масштабна, з лютого 22-го року, припинити можна. Причини цієї війни ми не приберемо, це однозначно. Заморозити можна, призупинити можна, закінчити її неможливо. І це, я думаю, Трампу пояснять в кінці кінців. Хоча його це не цікавить, бо йому треба прості швидкі рішення. Швидкі прості рішення – це просто якимось чином примусити Україну і Росію зупинитися. Окей, зупинилися. А далі знову те, що ми говорили. Далі вже деталі. Яким чином? Путін буде, звісно, піднімати ставки. Але, повертаючись до того, що я казав, по-перше, це буде торгівельна війна з Китаєм, яка дуже сильно вдарить, в тому числі, по осі зла. Ну, не миттєво. Це не буде завтра, не буде в лютому 25-го. Це, можливо, буде лише в 26-му році, можливо, наприкінці 25-го. Будуть величезні зміни на нафтовому ринку, енергетичному ринку, які можуть підкосити Російську імперію. І отут от дуже цікаво, тому що коли ми говорили, давайте уявимо, що перемогла Камала Харріс, тоді би ми говорили так, ну, в принципі, продовжується те саме,
Нафта, мабуть, буде дорожчати, ресурси у Росії будуть залишатися, санкції не діють. Про що ми можемо говорити? Можемо говорити лише про якісь поступові дії всередині України, посилення мобілізації, модернізація армії. Ця війна буде продовжуватися в такому ж самому стилі ще довго, поки одна з сторін не вирішить, що це занадто, тому що війна на виснаження, вона така. Коли приходить Трамп, є певна можливість, ймовірність, що у цієї імперії, в якої зараз ресурси вважаються безкінечними, хоча ми знаємо, що і по озброєнням, по військовій техніці там не все так добре, а боєприпаси вже половина Північна Корея виробляє. Тому є шанс, що ресурсно Росія може похитнутися. І це відкриває перед нами можливість змінити ситуацію, не просто призупинити цю війну, але і спробувати реально перемогти. Але тут знову ж таки деталі. Як буде діяти Трамп? Чи він побоїться йти до кінця проти Китаю, проти Путіна, не реагуючи на ці заяви про ядерну війну, яка вже точно не є актуальною у всякому разі в російсько-українському аспекті? Ну, Путін же розуміє, що Трамп вже може і реально ракетами бахнути, бо це ж не демократи, це трампісти, які реагують трошки інколи неадекватно на ситуацію, можуть реально бахнути ракетами, тому що удари ядерною зброєю в Європі — це вже реально загроза для НАТО. Тут вже нікуди діватися. Нагадую, товариство, що ми спілкуємося з Михайлом Самусом, директором New Geopolitics Research Network, про американські вибори. Це тема номер один, яка безсумнівно впливає на те, що буде відбуватися в Україні, що вже відбувається. Зараз ми будемо мати дуже активний, вочевидь, а мусимо мати дуже активний діалог з новою командою майбутнього президента. Ще, до речі, до кінця невідомо, хто буде в цій команді. Ви слушно на початку сказали, що Майк Помпео – це друг України, безсумнівно, він був в команді Трампа раніше, але чи буде він мати цю позицію в команді Трампа? Є питання. І тут потрібно дуже серйозну аналітичну роботу проводити і нашому МЗС, і нашій владі, і нашому посольству. До речі, не виключено, що і по послу можуть виникнути питання, адже ми пам'ятаємо образи трампістів на чинного посла Маркарову за те, що вона буцімто не організувала їм похід на оборонний завод під час візиту президента, і це було підігрування демократам. Є така тема теж, є така історія. І це теж може бути фокусом уваги для нас, для України. Але якщо говорити от максимально прагматично, Трамп – це бізнесмен. Це великий бізнесмен. За його плечима, його донори, скажімо так, це великий бізнес. І ми ще навіть минулого тижня, здається, з вами обговорювали, що в будь-якому випадку, от хто б не став президентом, тоді ми ще не знали, чи це буде Камала Харріс, чи Дональд Трамп, це буде інша людина, це не буде Джо Байден. І цій іншій людині потрібно буде запропонувати якусь нову візію нашого співробітництва. Тому що вже дуже схоже на те, навіть не дуже схоже на те, а це гарантовано так, що грошей напряму прямих асигнувань в достатній кількості для України давати ніхто не буде. І в цьому контексті потрібно шукати варіанти, а як нам або брати в позику ту ж саму зброю, що вона не крапельним шляхом йшла, а таким трубним потоком, скажімо. Отже, або брати в позику, або купувати цю зброю. І Дональд Трамп на позиції президента як великий бізнесмен, він зрозуміє комерційно вигідну пропозицію. Ну, тобто, дайте нам щось, що нас зацікавить, для того, щоб ми дали те, що вам допоможе вижити. І, виходячи з цього, я ж так підвів, по суті, до очевидного запитання нашого глядача Крокус Нік в Ютубі, що Трампа може зацікавити як бізнесмена в Україні? Чим ми можемо його зацікавити, чим не зможе зацікавити Російська Федерація? Ну, тут, окрім зброї, є ще четвертий пункт плана перемоги. Пам'ятаєте, там є згадування про ресурси, які є в Україні. Це дійсно була вже тоді апеляція до Трампа, не до демократів, очевидно, бо демократи не цікавилися українськими ресурсами, які є дійсно величезними, які є фантастичними. Це і літій, і уран, і титан. Вибачте, таке, як кажуть, українське Ельдорадо з цими ресурсами. Ми вічно багаті ними. Так. Нам постійно чуємо від політиків-популістів, що український народ такий багатий тими ресурсами.
тільки, ну, щось не складається, аби розбагатіли українці з цих ресурсів. Ну, можна просто пояснити, поки що на цьому наживалась імперія, яка після, ну, в Радянському Союзі, зрозуміло, це все вивозилося, той же самий Титан. А, наприклад, коли вже незалежної України, то тут було встановлено механізм, коли українські олігархи працювали на імперію. Ну, якщо говорити про Титан, це Фірташ, який забезпечував поставки до Росії, а Росія контролювала потім поставки повністю Титана до Airbus і Boeing. І питання, чому би нам напряму не працювати з Boeing, і Boeing – це Сполучені Штати, і Airbus – це Європа, і забезпечувати їх Титаном. На поверхні, чому ми не можемо обійтися без росіян тут? Ми куди ми, от якщо ми зараз спробуємо проаналізувати будь-який сектор української економіки, який може бути цікавим для американських, тих самих американських інвесторів стратегічних, газ, титан, руда будь-яка, уранова в тому числі, і літій, і так далі, ми завжди знайдемо там російські вуха. Ну, тому що це імперія, тому що за 90-ті роки вони встановили конкретні механізми діяльності і контролю. Ну, а при Януковичу все це було вже цементовано. І коли ми говоримо про ситуацію, яка зараз виникає, є шанс вичистити російські вуха і створити нормальні ділові відносини з американськими інвесторами, коли і український народ, українська нація буде з цього отримувати величезні прибутки. Так можна зробити? Виявляється, так можна зробити, щоб не олігархи наживалися і купляли собі футбольні клуби в Британії, наприклад, а дійсно це було в Україні. Інвестувалося в Україну, в інфраструктуру, ту ж саму промисловість. Нам треба так само брати участь в технологічному переході. Наприклад, чому би нам тут не розбудовувати заводи з виробництва мікроелектроніки? Для цього треба мільярдні інвестиції. Де ці гроші взяти? От є ресурси. Давайте так будемо робити. Це можна все. Це я вас завіряю. Ми в тому числі з колегами проводили дуже багато роботи. Вивчали, і та ж сама Південна Корея може інвестувати і створювати тут заводи з мікроелектроніки. Це просто один з елементів. Для цього потрібні інвестиції, будь ласка, інвестиції можуть бути за ресурси. Сидіти просто на ресурсах. Вибачте, я втручуся, на днях вчора почув таку в контексті дискусії про стратегічне партнерство з Сполученими Штатами цікаву фразу від екс-міністра економіки Павла Шеремета, який каже: зараз говоримо про Південну Корею, це круто, це класна країна, але в рейтингу індексу економічної свободи Україна, на жаль, ближче до Північної Кореї за позицією в такому рейтингу, аніж до Південної Кореї. Тобто йдеться про можливості ведення нас в Україні бізнесу, і бажано було би, аби там, як то кажуть, щотижня бодай до потенційних інвесторів або до тих інвесторів, які вже є в країні, ну, не приходили чорномасочники, м'яко кажучи. Так, це ж ми прекрасно знаємо, не буде нічого з цього, якщо не буде в Україні досягнуто справедливості. Це питання, в принципі, в багатьох площинах. Абсолютно. Але, ну, тут би я не посипав голову пеплом, а попелом. Справа в тому, що, ну, ми все-таки кандидат в Європейський Союз. Треба на це зважати. Північна Корея не є кандидатом в Європейський Союз, і нам цей статус дали не просто через те, що пожаліли нас за те, що на нас Росія напала. Тому все це можна довести. От якраз коли ми вступаємо в Європейський Союз і виконуємо завдання на шляху до вступу до Європейського Союзу, саме цим ми і займаємося. Тобто це те саме, що коли нам кричали, що асоціація, підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом б'є економіку, і нам не хотіли нам надавати. А з іншого боку, пані Меркель, я пам'ятаю, дуже довго блокувала надання нам саме можливості підписати цю угоду про асоціацію. Хоча угода про асоціацію – це був алгоритм, як покращити життя в Україні, як наблизити Україну до Європейського Союзу. Де логіка була, я не розумію. Те саме, як нам відмовляється там запросити до НАТО. Ну, це ж проста логіка. Якщо нас запросять до НАТО, ми швидше будемо рухатися до стандартів, які влаштовують демократичні, дійсно розвинуті країни. Україна буде ближче до рейтингу не до Північної Кореї, а до Південної Кореї. Тобто це все в комплексі треба вирішувати. Я не кажу, що якщо ми відразу запросимо Трампа розкопувати тут уран, то відразу ми станемо кращими в демократичному чи там стандарти Європейського Союзу. Все це
Воно взаємопов'язано. Рухаємося до Європейського Союзу, степ-бай-степ, виконуємо завдання. Одночасно можна мати стратегічні відносини і з європейцями. Я думаю, німці хотіли би брати участь в інвестиціях в Україну. І південні корейці, до речі, я точно знаю, що південно-корейські фірми вже в нас працюють. Правда, з безпекових міркувань вони не почали ще інвестицій, але вони готові до цього. Є дуже багато можливостей в Україні, якщо, звісно, буде створено відповідно екосистему для інвестицій, для їх забезпечення їхньої безпеки і так далі. Все, боротьба з корупцією. Безумовно, це один з основних стовпів нашого просування до НАТО, до Європейського Союзу, до будь-якого стратегічного партнерства з Сполученими Штатами чи ЄС. Але те, що у нас є можливості, це точно. І те, що Трампу як бізнесмену можна запропонувати різноманітні можливості і opportunity, це однозначно. Тут єдине, щоб ми це зробили. Не просто посипали голову пеплом, тут все пропало, треба лягати в яму, вмирати, все, на нас ніхто не буде звертати. Вибачте, знову ж таки, самодостатня цінність України, вона в тому, щоб ми продовжували боротися. От для нас Україна є самодостатньою цінністю, тому давайте продовжувати рухатися вперед, незважаючи на те, які результати виборів в Сполучених Штатах, чи що там задумав собі Путін. Яка різниця? Спробуємо поборотися. У нас іншого виходу, по суті, навіть і немає для того, щоб не боротися або якось класти руки. Друзі, пишіть ваші запитання в чаті до трансляції. Я нагадую, що ми з Михайлом Самусом спілкуємося в ефірі. Маємо ще близько 5 хвилин такого спілкування. І про що би ще от в такому сенсі варто поговорити, це, напевно, про те, що демократи себе презентували як адміністрація, котра готова робити прямі асигнування в нашу оборонну промисловість, не в нашу оборонну промисловість, нашу безпеку, даючи нам, наприклад, зброю. Так? І ми постійно скаржилися і в ефірах обговорювали про те, що це, на жаль, така крапельна допомога справді, аби не вмерти. Виходячи з точки зору того, що і республіканці, от цей підхід бізнесменський в них, так, бізнесовий, то чи варто припустити, що буде акцент на те, щоб ми, от, власне, розвивали подібне партнерство, виробляли самі зброю, шукали гроші самі для того, щоб купувати у них. І наскільки реалістичний взагалі цей сценарій, що вони на це підуть? Ну, дивіться, якщо просто прагматично дивитися на ситуацію, я, чесно кажучи, думав, що коли Росія в лютому почала широкомасштабну агресію, я думав, що американці дуже швидко захоплять український ринок зброї. Ну, яким чином? У Сполучених Штатів дуже багато всього. У них там є кілька тисяч танків, є авіація, є ППО, є артилерія і так далі. Вони могли би спокійно з своїх складів заповнити наші збройні сили просто американською зброєю дуже швидко. І після того нам би ні леопарди, ні ніякі інші танки не знадобилися нам інші БМП, окрім Бредлі і так далі. Авіація була би повністю зараз американська. І це, коли ти так робиш, то ти завойовуєш цей ринок не на один десяток років, тому що Україна була би абсолютно зав'язана на американські ОПК. Так, ми могли би працювати в кооперації, але однозначно це була би американська історія. Що відбулося насправді? Через те, що адміністрація Байдена дійсно давала нам зброю крапельницю, ну 30 танків Абрамс, ну це взагалі просто не те, що смішно, це сумно дійсно, це трагедія. Але вони нам могли просто дати 300 танків відразу, дали 30. Що відбувається в цей момент? Rheinmetall, німецькі компанії починають займати ринок. Вони починають займати ринок, вони будують у нас заводи. Rheinmetall будує 4 заводи в Україні, в тому числі для виробництва передової бронетехніки. Питання, хто заважав американцям це робити? Ніхто. Виключно політичне розуміння, що це буде якась ескалація. Я можу просто навести приклад невеличкий. Або це може бути свідченням нашої недостатньої роботи в цьому питанні так само. Ні, повірте, робота проводилась достатньо. Я можу просто описати іншу історію. Є такі безпілотники, дуже класні, стратегічні. MQ-9, MQ-9 Reaper в різних модифікаціях. Це розвідувальний ударний дрон суперовий. Їх у американців багато. Я просто
кілька разів на рік зустрічався з представниками цієї компанії. І вони казали, починаючи з 22-го року, вони казали, у нас є кілька сотень, ну, скажімо так, окей, сотня, да, не будемо фантазувати, сотня таких безпілотників, ми можемо сьогодні їх передати. Українці вже надали всю буквально інформацію, скільки треба, для яких потреб і так далі. Немає команди з адміністрації, з Білого Дому. І ця команда не прозвучала до цих пір. Підкреслюю, нам могли передати ці всі безпілотники за $1. Не за штуку за $1, просто за $1. Просто, щоб не називати це там подарунком чи якось. Це казали представники компанії, які є власниками цієї техніки. Але і адміністрація Байдена не понесла би жодних витрат. Питання, чому ці безпілотники не є в нас в арсеналі, хоча ці безпілотники нам дуже б допомогли. І в цілеуказанні, і в розвідці, і нанесення ударів, і так далі. Те саме можемо говорити і про ті ж самі літаки F-16, які нам дуже-дуже довго тягнули з дозволами саме Сполучених Штатів. Хоча це були європейські літаки, і Європа нам давно готова була передати. Тому, насправді, стосовно прагматичності, то у американців є всі можливості. Заходьте, будуйте заводи, озброїте Збройні Сили України. Якщо говорити про фінансові інструменти, дійсно є ленд-ліз. Чудовий інструмент. Ні, пане Михайло, нема. Але пам'ятаєте, Байден то його підписував. Чому він не працює? Виключно політичний момент. Зараз адміністрації Трампа ніхто не буде заважати запустити цей механізм. І цей механізм не є таким подарунковим, тобто це просто начебто з грошей там платників податків американців просто віддається зброя. Ні, це нормальний лізинг, ми користуємося, потім віддаємо. Там є умови. Якщо ця техніка зруйнована, ми не віддаємо. Якщо вона залишилася, ми можемо або її викупити, або віддати назад з певною компенсацією. Це нормальні відносини фінансові. Трамп казав, я готовий до будь-яких розмов, і особливо, які призведуть до фінансової користі для Сполучених Штатів. А особливо, коли йде про таке питання, як контроль над величезним ринком України. Адже Україна наближається до Європи. І дійсно, те, що у нас Рейнметал будує заводи, це дуже класно, це дуже суперово, особливо, якщо говорити про стратегічну автономність Європи, ми тоді спаюємося з європейцями, це начебто з геополітичної точки зору добре. Якщо ж Трамп хоче завоювати наш ринок, впливати, щоб Сполучені Штати залишалися тут на десятиліття, то треба більш активно працювати і прибрати політичні перестороги деескалаторів, які існували до цього часу. Що ж, поставимо на тому крапку, я підведу риску підсумок, що потрібно, ну, я думаю, що вже так всі елітні кола усвідомили, для широкого загалу додатково наголошую, потрібно додавати більше власних зусиль. Потрібно пробувати тепер шукати нове партнерство в сенсі того, що ми можемо запропонувати, а не лише просити. Вже період донатів від західних партнерів завершився. Не завершується, однак, період донатів від українців. Друзі, долучайтеся до нашого збору. Радіо НВ спільно із фондом «Повернись живим». Під кожним з відео ви знайдете в описі до відео посилання на власне активний збір. Зараз для авіаційних навідників здійснюємо таку концентрацію акумулювання коштів. Вам же, пане Михайло, щиро дякую за те, що долучилися до нашого ефіру. Михайло Самуїл, директор New Geopolitics Research Network, був в нашому ефірі. Мене звати Василь Пихньо. Залишайтеся далі з нами, друзі. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.